Сашкові Симчик, 4 роки. Народився він здоровою дитиною, розвивався за віком, навіть знав уже кілька слів. Батьки були певні, з їхнім хлопчиком усе добре. Та в один момент зрозуміли, Сашко не реагує на звуки. Ми почали стукати, він не обертається. Звати його, він теж не обертається. Пішли до Мукачева, до лікаря, він сказав, ну, ще може, сам собі грається і нічого. Ну, такое, приїде, пройде, дитина сама в собі. Батьки довірилися лікарям, скинули усе на спадкове. Нібито батько Сашка теж у дитинстві пізно заговорив. Однак згодом зрозуміли, хлопчика треба обстежити ще раз. Він декілька слів говорив, мама, баба, там, пару слів, і він забув ці слова. І ми тоді почали ходити в Мукачево, звертатися, поки нам поставили діагноз, вже прийшло аж до тепер, до 4 роки. Нас 8 місяців тягнули, то хотіли під наркозом йому зробити обстеження, то не допомагали йому, то аналізи були погані, не могли зробити, то хворий був, і так нас дотягнули, і потім ми поїхали в Київ, там все підтвердило цей діагноз, і місяць тому ми узнали цю новину. Повна глухота, повна. Слуховий апарат на одне вушко хлопчикові забезпечила держава. На інше батьки придбали за власні кошти. Та мама Сашка каже, цей пристрій тільки стимулює нерв у вусі. Він в них лише чує звуки, більш нічого. Постукати, там погримати, свист, і більш нічого. В них, він каже, лікарі не зможеться навчити мови. Сашкові потрібна кохлеарна імплантація. У нашій країні такі операції роблять і вже давно, але кількість імплантів, які закуповують, в рази нижча від необхідної. Тому черги на роки вперед. А для таких пацієнтів, як Сашко, час має дуже велике значення. Якомога раніше проведена операція підвищує шанси на повноцінне життя. Після досягнення 5-річного віку навчити говорити і розвинути мову у дитини практично неможливо. Сьогодні в черзі на операцію більше 400 українських дітей. Оперують же в рік тільки близько 50 діток. У мене 373 аж. Близькі Сашка кажуть, він активна дитина, любить дізнаватися про усе нове і навіть час від часу відвідує дитячий садок, щоб розвиватися разом зі своїми однолітками. У садочок його на 2 дні відправляємо, щоб він з діточками міг спілкувати, гратися. Ми йому занимаємося, щоб він якісь вимовляв, двів на губи, вимовляв якісь слова там. Стукаємо. Родина Сашка намагається триматися. Та мама Сашка каже, це надто складно. Ситуація критична. Зараз найперше – самостійно зібрати кошти на операцію, бо чекати не можуть. Вартість кохлеарної імплантації – 30 тисяч доларів США. Це ж захмарна сума для сім'ї Симчик. Як бачите, я теж на інвалідному візку, у мене травма позвоночника, так само мого чоловіка. Просив ні від кого ніякої допомоги. А от зараз так виходилося, що знову до нас прийшла нашу сім'ю. Біда, і от ми змушені просто просити людини про допомогу. Ми б хотілося звернути до допомоги, щоб зібрати кошти йому на операцію. Усіх небайдужих родина Сашка крізь сльози просить допомогти хлопчикові вирватися із полону тиші. Реквізити банківської картки мами дитини та її контактний номер ви бачите на екрані.